дивитеся марафон «Єдині новини». В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Одна з найгарячіших тем, яку залюбки експлуатують соціальні медіа, це імовірний напад на Україну з боку Білорусі. Повідомлення про всілякі ознаки та різноманітні прогнози публікуються часто, здіймаючи, якщо не паніку, то бодай занепокоєння, особливо серед психологічно нестабільних користувачів мереж. Але чи дійсно наша північна сусідка, що вже понад 30 років знаходиться під владою свого власного тирана і поплічника Путіна Лукашенка, може вступити у війну на боці країни-терористки? Чи справді білоруський народ здатен воювати проти українців, тим паче на тлі тотальної військової невдачі Росії? Чи вистачить Лукашенку рішучості відкрити другий фронт? І які саме чинники зможуть впливати на рішення тирана, що від 2020 року, здається, керується лише своїм страхом? Про все це ми говоритимемо сьогодні з нашими гостями. Це Тетяна Мартинова, політична блогерка з Білорусі. Добрий вечір. І Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю. Вітаю, панове. Отже, якщо поговорити про страх Лукашенка, от на тепер, на сьогодні, кого він більше боїться? Путіна, з яким він в дивному союзі, або Україну? У меня есть ответ на этот вопрос. Прошу. Больше всего Лукашенко боится своего начальника службы собственной безопасности. Я так думаю. То есть он ожидает дворцового переворота? Он вообще не понимает, чего он ожидает. По одной простой причине. Смотрите, мы должны понимать одну простую вещь. Что поменялось в 2020 году? Потому что периодически я сталкиваюсь с тем, что украинские эксперты три шишки забыли, что он был. И мы там были. И с 2020 года, с августа, власть Лукашенко держится исключительно на штыках. То есть он может поругаться с Украиной, он может поругаться с Путиным, он может поругаться вообще со всем миром. А с кем не может? А со своим силовым блоком он поругаться не может. Потому что только он поддерживает его власть. И, соответственно, мы рассуждаем логически дальше. Если его предаст силовой блок, либо он сделает что-то, что они захотят его предать, все, эта комедия закончится ровно в один день. Разница только в том, что в 2020 году Лукашенко контролировал все. Он поругался со своим народом, но оставил за собой силовой блок. А сейчас часть силового блока уже контролируется Кремлем. И какая из них, он не знает. Поэтому этот товарищ, на данный момент, который нам не товарищ, конечно же, но тем не менее, как бы это ни звучало, сейчас вообще страшную вещь скажу, да, как там? Страшную весть принес я в твой дом, Надежда. Зови детей. Да? Лукашенко наш союзник сегодня. В каком мы сайте? Заинтересованы пояснить, в том, чтобы он продержался как можно дольше. И протримався в чем? На каком курсе? В том, чтобы не пустить белорусскую армию, либо российскую армию в форме белорусов в Украину, либо чтобы КГБ, например, в битве КГБ и ФСБ, которые мы же читали сегодня про вот эту можливость терактив, да, так. Чтобы в этом заинтересован Путин, и в этом заинтересовано ФСБ, а КГБ нет. Так вот в данном случае нам выгодно, чтобы КГБшники победили ФСБшников. Пане Сергію, ви погоджуєтесь? Я тут абсолютно згоден. І дійсно, єдине, на чому тримається влада Лукашенка, це якраз силовики. І, до речі, і армія також. Тобто це не лише КГБ. І в цьому сенсі якраз Лукашенко і Путін – це противники. Тому що Путін якраз зацікавлений в тому, щоб якомога більше силовиків було вже, навіть якщо дуже, буде... Дуже цікавий розворот. Так, давайте розбирати. Значить, вони противники, але з боку, принаймні, для споживача новин з України це видається як такий союз, там, не знаю, таєжний, таможний. А це закляті друзі. Поцілунки. Закляті друзі. Так, тому що економіка самої Білорусі, тобто вона залежить повністю від російських грошей. Це зрозуміло. Але в той же час зрозуміло Путіну, що він за ці всі 30 років він так і не зайшов в Білорусь повноцінно, так як він мав десь щось схоже, як у нас Януковича вже в останній час його прийняли. В процессе. Звичайно. По чуть-чуть. В Витебскую область, в Гомельскую, в Гродненскую заходят русские военные. Так, что это такое? С точки зору громадянина Беларуси,
який розуміється в політиці. Що це таке? Це що? Повзуча агресія, це захоплення, анексія. Це анексія, це ползуча анексія, це однозначно. Ну, одно ж другому не мішає. Ви ж поймите, анексувати Білорусь можна ж несколькими путями. І в даному випадку ми можемо мати стандартний кримський. Когда не будет ни одного выстрела. Но что такое люди. Случится, и так, опа, а где Саша? А Саша Абарин грибочков в обед поел и к вечеру помер. Потому что при том, как сегодня, как политическая система, она же в любом случае существует в Беларуси, так как она работает сегодня, убить Лукашенко Путину, это что? Это, подождите, это же надо кого-то вместо него. Это хотя бы какое-то время на то, чтобы, ну, минимально какие-то выборы. Лукашенко зараз просто влаштовує Путіна. Він передбачуваний, да? Они влаштовывают один одного. Інь-янь. Інь-янь. Я всегда люблю очень простые примеры, чтобы людям было понятно совсем. Вообще так, простые. Представьте так, мужа и жену. Так. Вот, они, значит, только 30 лет вместе. Кто муж, кто жена? А они сейчас поменялись. Одразу. Ага, раньше такие, был типа... муж Путин, жена Лукашенко, а сейчас наоборот. Марганатический брак, да. Да. И у них все общее, детей, вот, ну, там 140 миллионов, тут, значит, 9, но уже, конечно, гораздо меньше. Вот, и куча нажитого совместного имущества, плюс логистика, все друг на дружке завязаны. Плюс у них же в доме еще живут совершенно разные соседи. И тут, значит, украинская семья живет одна. Украина европейско-американская. Они тоже вообще их не любят очень. И ну те тоже их не любят. Ну Но как-то же надо сохраниться на этом уровне. Понимаете? Ну так. Поэтому они взаимозависимы. И вот эта созависимость, которая у них есть, если раньше Путин кировал, вот это прям было видно, а Саша строился, то сейчас, когда Россия проигрывает с очевидностью войну в Украине, у нас кто молодец? Лукашенко. Который не зашел, то, не влез в цю авантюру. А от дивіться, а що він робить останні от майже вже 9 місяців? От що він робить? Він відтягує час, він що? Це імітація. Якщо подивитися на те, які завдання ставиться білоруській армії, тобто по підготовці до війни, ось ці всі 9 місяців – це от така типова імітація. Навчання. Абсолютно. Навчання, перевірка. Ми бачимо, що розходилися навіть повістки, розносили, обдзвонювали. Зрештою, велика частина від не зрозуміла, що, власне кажучи, що відбувається. Підтверджую, підполье підтверджує повістки, опроси, все це є. Імітація бурної діяльності. Імітація бурної діяльності. І, мовляв, і потрібно іще трошки активізувати, іще трошки навчання провести. Це називається, знаєте як? Щоб таке зробити, щоб нічого не робити. Саме так. Війська не готові. Війська не готові, а по факту ми маємо 7 батальйонів, ну приблизно, зараз там здебільшого 7 протягом останніх місяців, там зараз там приблизно 5, але цього явно недостатньо. Тобто це не ударне угрупування для того, щоб загрожувати. А чи можу я запитати, чи правильно я розумію, що все ж таки Путіна влаштовує принаймні те, що оця от умовна активність білоруських там військ і так далі, вона все одно відтягує частину уваги частини Збройних сил України на себе. І в цьому сенсі ця частина зв'язана на північних кордонах і не може брати участь на сході і на півдні. Звичайно, звичайно. Це інформаційне давлення, не забувай. Враги кругом одни враги, четыре позиции. Мы не забываем, да? Четыре позиции. Одна из них у нас, да, Украина. Поэтому и это будет накачка населения идет постоянно. Население Беларуси для того, чтобы постоянно поддерживать этому такому боевому умовно. Первая задача тирана найти внешнего врага и постоянно с ним бороться. І Україна один з таких зовнішніх ворогів. Отож. Але я би не рівняв росіян і білорусів в плані оцього розлюднення. А ми зараз до цього прийдемо. Ми зараз до цього прийдемо, тому що особисто я, знаючи, я вчився там з білорусами в школі, я закінчував разом школу, бо це був військовий гарнізон, де більша частина була якраз з Волковиська. Білоруського. Ну, от. І я там був. У мене там купа друзів, однокласників. Я не можу повірити, що ці люди здатні, а я собі віддаю там... Ну, шанси є на те, що хтось із моїх однокласників колишніх став там військовим і так далі. І все. Ну, от. Я не можу собі повірити, що ці люди прилітять, прийдуть, приїдуть там, нічого нас збивати. Які взагалі настрої всередині країни стосовно України? Люди відфільтровують, що це взагалі їх накачують таким ненавистю. Як там цього ведучого, який там виспрін... Азарьонок. Азарьонок, да? Да, Азарьонок. Гріша прекрасен. Я подивився 2 чи 3 випуски, ну це страшно просто. Страшне, да. Яке воно кончене, бо... Ну, бачите, все ж таки...
той рівень накачки, який ми спостерігаємо по росіянам, от наскільки в них відбувся процес розлюднення українців, я думаю, що це не просто не зрівняти з Білорусі. І в цьому плані, звичайно, що там військові, якщо будуть, вони виконають наказ, частина виконає, частина хтось здасться потенційно, але саме по собі суспільство от немає ось саме оцього аж такого розлюднення, тобто немає такої ненависті до українців в білоруського суспільства. Тому для нас, як би там не було, але бачите, от російська пропаганда, вона не автоматично стає зразу білоруською. Это однозначно. Дело в том, что наши две страны допустили ошибку еще до 2020 года. Мы очень мало знали друг о друге. Но это же было сделано специально. В 2013 году у нас шло очень много украинских каналов. В 2013 году я сама была на стажировке на Интере. В ток-шоу «Стусуется кожного» у Сережи Дорофеева, когда мы запускали ток-шоу «Позиция» на ОНТ. То есть меня как бы из Ебать-Кастана прислали к вам учиться. Да? И мы потом, значит, делали достаточно хорошую программу целый год. Так вот, в 2014 году, я просто очень хорошо это помню, где-то с февраля стали отключаться все украинские каналы вообще. И к моменту лета, там вот последнюю программу Майдан, я делала... В конце июля у нас не было ни одного украинского канала. Инструкция по сбросу тирана, да? И все. И дальше. В 2020 году, когда уже мы попытались, у нас не получилось, я приехала в Украину. У меня там два пожизненных на родине. Я же экстремист, чтобы вы понимали. Так вот, я столкнулась с тем, что украинцы очень любят Лукашенко. Он классный, у него 67% в подтримке. Такие типа юморные, такие мемчики, все дела. Да, такой мальчик, он крепкий хозяйственник, что. И украинцы, ведь первый ряд даже у журналистов. Что вам там не устраивало? А что вы вообще начинали? Да, он же няшный такой, да. Он же няша, да? Вот. Да, ничего, что там Максим Знак сидит, сколько ему там дали? Сидит. Да там всем, господи, 18-20 лет. Я знаю просто про цю людину, потому что это друг моей подруги, дуже близькой. Поэтому сейчас мы очень должны восполнять этот пробел максимально. Потому что строить, вот как сейчас с белорусами, как работает пропаганда. Ведь российская же работала, потому что российские каналы гораздо лучше белорусских по качеству. И, соответственно, мы телевизор особо никогда не смотрели, но там на какой-то сериальчик подсели, там новости в промежутке, а там рекламушка какая-то такая, и идет. И чепляет. Да, чепляет. Потиху так, маленькими шажочками. Вот. А сейчас... Белорусы очень напуганы войной в Украине. А им что вливают? Вот если бы вы в 20-м победили, вот у вас было бы это. Уже было. Так, как сейчас в Украине. Суто российский нарратив. Абсолютно. Это не формирует их ненависть к украинцам. Наоборот. Белорусы, наоборот, чувствуют, что они в одной лодке, но они понимают, что пока они сделать ничего не могут. Ну вот, все, что могут сегодня сделать нормальные, понимающие, сведомые белорусы, а нас таких много, мы это показали в 2020 году, это быть глазами и ушами. Все. Пока больше ничего. До момента, когда откроется там окно возможностей, форточка возможностей, сквозняк возможностей. Про вікно можливостей я хотів би вас запитати окрему річ. От уявіть, знаєте, є такий китайський тост, нехай все буде вчасно, а то уяви, щастя прийшло, а ти не готовий. І от про вікно можливостей. На той момент, коли воно відкриється, дай Боже, щоб якомога скоріше. Це збережає і життя, я впевнений, багатьом, і волю, і так далі. Чи буде білоруський уряд у вигнанні готовий одразу взятися до справи? Чи є всі люди? Чи є комплект, що називається, пасьянс? Пані Тихановська, чи вона здатна очолити? Ні? Абсолютно ні? Що робити? Я не вижу. Знаєте, чого не вижу? Я очень... Ви ж розумієте, про що я так? Я очень поддерживаю Тихановскую. Да. Во-первых, плана нет. Вот завтра сдох Лукашенко. План есть? Плана нет. Это первое. Второе. Картинка будущего Беларуси есть? Картинки нет. Но, смотрите, мы ждем от Тихановской то, на что она не сдольна взагалі. У нее нет армии.
у нее нет экономической большой группы экспертов, и у нее нет денег на эту группу экспертов, поймите меня. Не потому что она не хочет, вот такая плохая Тихановская. Нет, у нее обмежеваны ее вот эти вот, да, вообще можливости. И есть какие-то люди около Тихановской, ну, которые, правда, я очень с ними, да, я и дружу с ними, я очень хорошо к ним отношусь, я знаю их потенциал. Но это все относится больше к мирным каким-то процессам, да, выборы, да, там, или это международная политика, с которой Тихановская хорошо справляется, да, вот тот же Ковалевский, который прекрасный дипломат, но там нет экономистов. Плюс, когда все затянулось, то единство у белорусской оппозиции, естественно, пропало не потому, что там все плохие, а потому что это нормальный процесс. Нет победы, есть куча беженцев, и все борются за ресурсы. Уже не борются так с Лукашенко, все борются за ресурсы. Не понимаю, я все время пытаюсь это объяснять. Чи вважаете ви, що це Лукашенкові на руку? Конечно. Такая ситуация. Конечно. Він міг би бути генератором. Он все сделал для того, чтобы еще помочь всех перессорить. Я так понимаю, что он не такой тупый, как про него рассказывают. А он не тупой, он просто подлец. Он негодяй, но он не тупой. Ага. Я вам скажу больше, я долгое время думала, что таки он псих. Так вот я вам скажу, он еще и не псих, к сожалению. Ага, он еще и не псих, потому что ну, тут, принаймні, в моем коле принято его вважать каким-то там социопатом конкретно. Нет, вы знаете, у меня было очень интересное здесь в Украине интервью с главой вашего помодела судебно-медицинских экспертиз. Шикарная женщина-психиатр. Мы прям с ней всех политиков разобрали, кто чем болен. Профили, профайлы. Да, вот прям показываем, вот Кадыров это тот, да, Путин, Лукашенко. Так вот, господа, Лукашенко самый вменяемый из них. Он просто негодяй, он просто актер. Он просто человек, который благодаря своей вот этой колхозной сущности и чуйке политической, которая за 28 лет у него просто работает на сумасшедших расстояниях. И она подвела его только в 2020 году. Один раз. Он действительно тот человек, который вот этот вот глубинный российский народ или какая-то небольшая вот эта часть очень простых, там, возрастных уже белорусов с тоской по СССР, там, по вот этому долбанному пломбиру за 20 копеек. Вот это же воно, понимаете? Вот это Макдональдс, что мы булку не можем разрезать на две части, вот котлету. Вот этот примитивизм мышления и это потолок его вообще понимания этого мира, вот он и дает ему эту убедительность. Ведь что делает сегодня Лукашенко? Он встречается с губернаторами. Он говорит об экономике. Он говорит об импортозамещении. У него позавчера Бугер Хабаровска, сегодня Удмуртии. Він це дуже спрощує. От ви, як правильно сказали, що про бургер, значить, котлету розрізати. Він так само і про економіку каже. Популізм чистої води. Но хочу напомнити цитату із Глебича, да, Олександра Невзорова. А такой политик, он не должен быть интеллектуалом. Он должен уметь разговаривать с народом. Так. Будь проще, и люди к тебе потянутся, это называется, так? Видите, зараз же взагалі, ну, це час популізму, ну, якщо так говорити. У вас тоже таких багато. Абсолютно. Багато. Вони, правда, зараз присіли трошки, їх не видно. Це не лише у нас, це тенденція, вона, до речі, скрізь. Так, так. Окрім, до речі, що цікаво, що окрім авторитарних країн, тому що от... А їм же не треба ні з ким загравати, їм треба тільки закручувати гайки. Ось і все. Ось. А те, як проходить суспільство, це, ну, типовий приклад проходить державу творчості в будь-якого постколоніального суспільства. Те саме і ми мали точно так само, те саме. Тільки процеси, вони десь проходять швидше, десь проходять повільніше. Тому це абсолютно нормальний процес. І, звичайно, що в такому випадку треба завжди заручатися тими наявним опозиційним елітам, які є. Тобто завжди не вистачає ресурсів. І ми можемо пригадати наші будь-які демократичні опозиції. І ось, ну, тут далеко не треба ходити, ще 10 років тому ми подивимося гасла там «Слава Україні», «Героям слава». Все це, ти якийсь екстреміст, ти маргінал просто. Маргінали, праві, націоналісти. Які не будуть ніколи... Правосіки. Так, які ніколи не будуть керувати державою. Вони будуть завжди десь там. Ось ми бачимо, що
ми бачимо, що саме такі гасла вони перемагають. І точно так само будь-які всі ті білоруські гасла, то всі, що в які виходили в 90-х роках, тобто да, відбувся процес консервації, але не можна пройти оминути цей процес, і все одно буде відповідно буде сформована ця еліта, і вона буде. Просто на цьому етапі потрібно буде розраховувати, звичайно, що на партнерів, на Україну, на Польщу. От, на Литву. Власне, про розрахунок на Україну. А скажіть, будь ласка, а от в умовах, коли, скажу так, у пані Тихановської чи там білоруської опозиції, mm-hmm. наприклад, немає армії, а в Україні є, наприклад, такий батальйон Кастуся Калиновська. От, а ви розумієте, про що я? Mm-hmm. Чи можливий mm-hmm. варіант, полк. За якого? Він вже цілий полк. А, вже полк, так, перепрошую. Да, давно вони не включалися в марафон. А, так ось, чи можливий варіант, за якого, скажімо так, знаєте, як там Че Гевара казав, експорт революції, да? Він не Че Гевара, це навіть цей, як його? Їх там нет. Їх там є, вони всі хотіли. Кого там лідорубом зарубили? Троцького лідорубом зарубили. Експорт революції, у них нет Троцького, к сожалению. А в нас знайдеться? Я маю на увазі, що чи можемо ми розраховувати на варіант, за якого в Україні, ну, наприклад, так. Нам дуже набридне постійно очікувати напруги в напрузі, значить, якоїсь агресії з півночі, і ми почнемо сунути туди. Ну, це не буде просто сунути в якій формі. Тобто, однозначно, що будуть союзники. Будемо чекати приводу? Кожен, як ви сказали, треба все робити вчасно. Так. Чи так сказав розумний китаєць. Так от, і війна також, вона має свої фази, свої етапи. І зрозуміло, що не буде ніякого Придністров'я в тому вигляді, в якому воно є. Угу. І не буде, скажімо, Білорусі в тому авторитарному вигляді, в якому воно є. Тобто, це об'єктивно, так само, якщо стосується Абхазії, як може Україна допомогти? Україна, звичайно, що допоможе і Україна, і Польща, і Литва, uh-huh. звичайно, uh-huh. що допоможуть, тому що це будуть, звісно ж, союзні держави, uh-huh. і в тому числі ті збройні формування, які є, і полк Калиновського, і що стосується також і Росії, тому що в нас же ж є і Легіон Свободи Росії. Uh-huh. І РДК, Русський Добровольчий Корпус, uh-huh. ми ось. Можемо тобто, довго перечислити. Ось, тобто, але я бачу, що ви посміхаєтеся скептично. Ви не вірите? Ні, ми все придумали вже, короче. Я сейчас вам расскажу, как будет. А, ну, розкажіть, як буде. Все. Если этот мой прогноз сбудется... Мы в плане беремо участь? Мы, конечно. Мы, я маю на увазі Украина. Отож, куда ж без вас? Вы что? Не, Украина, центр, вот, это глобус Украины сегодня. Сегодня судьбы мира решаются в Украине. Мир, правда, еще не весь с этим согласился, но скоро согласится весь. Але выбор немає. Потому что, ну, как бы мы влияем на все. Все, что происходит у нас, влияет на всех. Так вот, смотрите. Самый бескровный, самый чудовый вариант, который в принципе есть сегодня. Потому что мы все очень, да, устали. Никто не хочет ядерной войны под угрозой, которой мы живем. Да, каждый день гибнут наши люди. Про тех я молчу. Никто не приходил на их землю, поэтому пришли, вот этих не жалко. Мир стал черно-белым. Но в Беларуси он все еще тришечки цветной. Угу. Потому что там еще есть вот такая вот какая-то, скажем так, позиция власти, захватившей власть Лукашенко, угу. но не окончательно отморозившейся, понимаете? Они угу. же еще даже пытаются соблюдать какие-то угу. международные, какие-то там частички, остатки международного угу. права. Теперь угу. смотрите, значит, у нас есть Тихановская, обранная. Да, народом, это никто не, в этом ну, не сомневается, которая установила у вас дипломатические... У вас есть человек обранный, насколько я разумею. Нет, какой человек? Перестаньте. Выбирали Тихановского. Тихановского, окей. Нет, он сел 20... Угу. Последний раз Сережу забрали 26-29 мая. Он даже не успел. Он заявил, его тут же приняли и пошла, значит, Ландберг. Значит, у нас есть Тихановская, которая великолепно отрабатывает на внешнем рынке. Ага. Это человек, который установил с 55 странами дипломатические отношения. Она угу. понятна им. Она говорит с ними на одном языке. И Тихановская для наших западных партнеров является гарантом демократических перемен. Запомнили угу. эту часть угу. пазла? Следующая часть пазла. Полк Кастуся Калиновского, там какие-то еще белорусы, в принципе, которые воюют в Украине. Это наша ударная армия. Угу. Для того, чтобы было все хорошо, надо, чтобы они дружили. Безумно. Плюс
Нам нужен экономический блок, который я вижу, а все идет к Интермарио, да, к нашему Межморью, к нашему Балто-Черноморскому поясу, наших замечательных стран, где без Беларуси никак, дырка получается. Да. Но да. Лукашенко, ну что, убивать? Мы с Шейтельманом предложили отдать его россиянам. Вот он с губерами встречается, да? Зумієте, це треба якось поєднати з тим, що ми пропонуємо Путіна вигнати до китайців. О, чудова новина. Значить, і, соответственно, у нас здесь є Ілля Пономарьов, який вже розробив много, да, документації, які все чесно, відкрито говорить, вернуть награблене. Це вам не імперець Навальний. Ілля говорить, награблене всім вернуть, війська отовсюду вивести. И, в принципе, повторяет нарратив Ельцина, берите суверенитета столько, сколько хотите. Но централизованно, при этом отказавшись от этой гребаной ядерной кнопки. То есть даже вот если, грубо говоря, оружие будет, применить вы его не можете. Это очень важный момент, чтобы очередной псих не сел в Кремле и не стал всем этим барахлом махать. Дивіться, от якраз про ядерну зброю, ядерну загрозу. Ну, застосувати ядерну кнопку, натиснути вони не можуть, принаймні зараз їм про це чітко кажуть пацани. Натиснути кнопку? Хана. От. Це кажуть не лише на Заході, але таке враження, що кажуть і на Сході, тому що для Сі і для Китаю ядерна катастрофа так само неприйнятна, як і для Заходу. Так само Індія, Моді. Да, абсолютно. Так, ми всі люди, всі беззахисні перед цією загрозою. Але напередодні, здається, наша розвідка оприлюднила можливий план росіян, які можуть влаштувати теракт на новій, новозбудованій АЕС у Білорусі і звинуватити Україну. Да, островець. На границі з Литвою, щоб литовцям теж було. Наскільки це ймовірно? Наскільки про це знає Лукашенко, його, значить, начальник охорони? Наскільки це знають взагалі у світі? І наскільки це ймовірний варіант? Наскільки він небезпечний? План Путіна в тому, щоб використати Білорусь як фактично от єдину державу легально, але інструмент, яка би була б інструментом от проксі. Так само, як ДНР, ЛНР, так само, як ПМР. От так само йому б хотілося дуже, щоб була така собі БНР, де би Лукашенко просто був настільки вже затиснутий, оскільки в нього вже відрізані всі інші шляхи комунікації там з Заходом, з іншими партнерами, який би просто був повністю залежний і виконував би всю цю роль. І можна було б робити те, що вони зробили в Донецьку, коли вони також фактично обстрілювали цивільні будинки, звинувачували в тому всьому українську сторону. Те саме можна зробити, так би хотілося б російським спецслужбам, це зрозуміло, що є такі, вони були, до речі, всі ці місяці, зробити провокації на території Білорусі набагато масштабніші, очевидно, ніж в Донецьку, і, зрозуміло, звинуватити в цьому всьому українську сторону. Так от, ні Лукашенко, ні білоруське суспільство, ні Україна, очевидно, в таких провокаціях росіян не зацікавлені. І, зрозуміло, що тяжче їм діяти, попри те, що, та, дійсно, повзуча анексія відбувається, інфільтрація повна, особливо спецслужб, але от такий масштабний задум реалізувати буде набагато, так скажемо, тяжче. Ми ще не кажемо, що неможливо. Але будь-який такий задум, він має закінчитися з чимось. Тобто він має, ну, зрозуміло, там, змінити суспільну думку самих білорусів, він має змінити повністю там політичні еліти і, зрештою, спровокувати, та? Тобто на більшу агресію стосовно України. От чи буде реалізоване те, що станеться після можливого теракту? Це також питання взагалі. Я знаю, що відбувається зараз. Пам'ятаєте, я в початку ефіру сказала, що ми за те, щоб КГБ побідило ФСБ. Вот 100%, когда будут рассекречены документы, вот галочку поставьте себе, вспомним этот эфир. Им помогает британская разведка. Потому что первые, кто могут помочь КГБ, потому что КГБ сами по себе, там такая отрицательная селекция, они ФСБ не победят. Да. А так как в этом теракте не заинтересован никто, тем более Европа там граница с Литвой, то, соответственно, 100% на Лукашенко можливо, сейчас еще работает британская Західна, разведка. Західна, там, британская, американская. Любая вся. На Лукашенко працює. Абсолютно. А Лукашенко про це сам знает? Лукашенко, я думаю, знает. Знаете, он же такой человек, который привык контролировать все. Ну вот прям контролировать. Я думаю, что он в курсе, он очень много не говорит из того, что на самом деле делает. Сейчас для Лукашенко важно, чтобы Путин про это не узнал. Хотя, я думаю, Путин тоже знает. Только сделать с этим ничего не может. А Путин знает, что Лукашенко, например, первое питание, Лукашенко надсилает сигналы Заходу? Типа, конечно. Давайте договоримся. Конечно.
Це постійно. Постійно. Я ж вже Макея згадував, який там їздив. Так. І навіть Лукашенко обіцяв амністію, наскільки я пам'ятаю. Там, типу, все, що завгодно. Ну, це таке обіцяння, значить, женіться. Абсолютно, абсолютно. Але сигнали надсилаються. Ну, це ж і ключові, вони не публічні, до речі. Конечно, не публічні. Але Заходу це потрібно? Все, звичайно. Тобто, це вигідно для Заходу? Звичайно, будь-який. Тобто ж є публічна сторона, коли західні політики не хочуть зрозуміти ні з яким диктатором. Тобто насправді це чи Китай, чи Білорусь. Тобто там же ж одна авторитарна природа режиму. Зрозуміло, що є публічна політика, але є ще й непублічна. Тобто ось ця сфера діяльності, в тому числі західних спецслужб, де ніхто не зацікавлений в посиленні впливу Росії. І тут вже неважливо, там, чи Лукашенко добрий, чи він поганий. Найголовніше – це обмежити саме росіян от на території Білорусі. В цьому вся... Зв'язати просто, так? Так, абсолютно. Згодна. А може я повернутися, пане Сергію, до того, що ви сказали? А Україні дійсно не потрібна така ситуація на кордоні, не потрібна ситуація навколо цієї АЕС? Ні в якому разі. Будь-які дії, які спровокують, тобто будь-яка агресія на території Білорусі, які би змінили суспільну думку самих білорусів щодо нас, щодо України, щодо українців, вони для нас невигідні. Тому що війна закінчиться. Вважаєте, що вони дійсно, ну, люди настільки не розуміють, що відбувається, що вона би змінила? Люди живуть в своєму інформаційному полі, і якщо, звідки вони можуть дізнатися, якщо вони включають білоруське телебачення, а не вакуумі, наш канал. Там є лише, да. Так, так. Тому будь-яка режим страху, режим агресії, це ж, ну, як би сказати, це інструменти ведення гібридної війни. Так, так, так. Недостатньо просто російської пропаганди. В тому ж таки, Донецькій, Луганській області було в 2014 році. Обов'язково потрібен був оцей елемент зброї, насилля, тобто, ну, і це самі психо... образ ворога. І образ ворога, обов'язково. Так от, коли людина вмикає телевізор, той самий телевізор, але плюс до того в неї летять снаряди десь біля будинку, вона чує постріли, тоді ось цей пиріг критичного сприйняття, тобто інформації, він дуже знижує, ну, він фактично падає. Чим сильніший обстріл, чим сильніша загроза для життя, тим менший оцих поріг критичного сприйняття. І людина стає просто губкою, яка втягує в себе всю цю інформацію. Так от, в кого телевізор, ну, от для того, тому це й вигідно. Але якщо буде ще якесь підсилення у вигляді терактів, жертв, ну, і тому подібне, то це... Ну, так, ми ж казали, ось буквально. Так, ось вони, ваші українці. Тому нам важливо запобігти будь-яким терактам на будь-яких енергетичних об'єктах. Пані Тетяно, зараз, одну хвилинку, от, поки не пішло питання цікаве. А от в Україні постійно всі хвилюються, чи нападе Білорусь, чи ні. А в Білорусі хвилюються, нападе Україна, чи ні? Вообще, все прекрасно знают в Беларуси, что ни на кого Украина нападать не будет. Ну, мы не идиоты. Мы не русские, понимаете? Я очень всегда говорю. У нас нормальный, просвещенный народ. Нас в Гугле не забанили. У нас аэропорт Вильнюса назывался Минск-3. Мы много где полетали, посмотрели, мы уже в курсе. У нас совершенно потрясающе выросло новое молодое поколение. У нас страна айтишников. В общем, мы нормальные. Но, смотрите, здесь очень важный момент. Даже не самого этого страха, что нападет, да, Украина. Понятно, что не нападет. Что со стороны Беларуси могут зайти в белорусской форме россияне. Для того, чтобы все-таки народ стравить. Потому что, ну, вы же видите, что происходит в инфополе, когда в очередной раз летят ракеты из Беларуси. Да? Какие идут вот эти вот черти. Вот. Поэтому у меня есть уже предложение, прямо сейчас. Значит, всех пленных ко мне. Прям до вас. Значит, да, прям ко мне, всех. Мы будем выводить на чистую зону, от меня на чистую воду, в зоне. Да, потому что от меня не уйдет ни один россиянин. Я знаю, что у них спрашивать. И то, что они не белорусы пришли на нашу украинскую землю, но это мы тоже знаем, что группа питати. Наших белорусских экспертов докажет моментально. Украинские эксперты даже знают, что отвечать. Коротка черга. Тут же у вас Степан Бандера. Бандера. Так відповідає кулемет. У нас так много чего. У нас же русские троллят. Россиян много сейчас в Беларуси. Наши их троллят, естественно. Там заставляют говорить Шучин. А яка ситуація? Я, наприклад, знаю точно з новин, що є ситуація, за якої зараз шпиталі
лікарні. Вони заповнені російськими там пораненими, не знаю, і це викликає тертя з білоруським населенням. Ну, люди просто не можуть отримати іноді медичних послуг через те, що там якісь там ці воєнні преступники, значить, російські знаходяться. Ні? Ну, скажем так, у мене прям таких каких-то історій не було, это так. Нет. Так, чтобы с живыми людьми, которых знают. То, что да, там их багато, да, то, что какие-то там больницы вроде как пытаются переделать под военные госпитали, там в Бресте или где-то. Эти слухи ходят давно. Так, але було кілька таких об'єктів, справді, і справді навантаження на медичну систему збільшується. Бо зрозуміло, що завезли, ну, там, більше 10 тисяч росіян. Тобто, так, а скільки нас виїхало, вспомніть, з 20-го года? Звичайно, звичайно. Але плюс, і плюс виїхали лікарі. Тобто це були ще також були проблеми реально. Тобто, звичайно, звичайно, селяни нікуди не їдуть. Їдуть, їде інтелігенція, їдуть лікарі. І от тепер і ще плюс ковід, і плюс вся ця історія. Тобто вже тоді, коли була пандемія, вже тоді білоруська система охорони здоров'я не справлялася. Зараз прийшло навантаження додаткове, і зрозуміло, що якщо командир військової частини, там і люди зі зброєю і тому подібне, то ну утискається місцеве населення. Тому чим далі, чим буде більша присутність росіян, буде більше тиску на всю, тобто і на соціалку, я розумію, до чого веду. І на медичну систему. Білорусь, я ще зі школи пам'ятаю, як зараз прийнято казати, бренд «Білоруські партизани». Мені особисто цікаво, чи може настати такий момент, що білорусів просто дістануть і лукашенківські, і ці росіяни, котрі там, значить, знаходяться на білоруській території, чи може він потенційно настати? І чи треба нам чекати такого моменту? Як вважаєте, ні, не настане? Если не будет внешней силы, нет, но это же очевидно. С чем они пойдут против? С вилами? Ну, так, ну танками палити, там, вот, в Херсоне не, ну, давайте посмотрим пример в Северной Корее. Ну, она же є. Ну, понятно. От слушне питання, чи варто чекати? Слушно, звичайно, не варто слушно чекати. Нам треба готувати такий момент. Ну, якщо чекати, так нічого не буде. Нічого, Лукашенко буде. Розуміє, що ми готуємо такий момент, чи можемо його готувати? Потенційно. Я не кажу, я зараз не видаю жодних, хто нас дивиться, типу, російські шпіони, можете смотреть CNN, там більше секретів. Лукашенко розуміє всі ризики, всі загрози, і тому я впевнений, що точно так само, от, до речі, як ця зустріч була ШОС в Самарканді, тобто коли вже, умовно кажучи, такі країни, які прийнято вважати там соцтабором, почувалися впевненіше порівняно з Росією, з тоді, коли був, ну, там, Китай, і коли вони була Туреччина, і вони бачили, що змінюються вже ці полюси, тобто вже трошечки змінюється баланс сил. І Лукашенко точно так само, він відрічеться від Путіна і спокійно собі знайде спільну мову, бо він політична тварина. Тобто в нього немає ні принципів, ні моралі, ні цінності ніяких, ні людського життя. Тетяна вже сказала, подлец, абсолютно, абсолютно. Це політична тварина. Це гучить дуже приємно. Політична тварина. Животне. Так, і він знайде можливість домовлятися. Знайде можливість? Ви точно думаєте, що він не підпаде під там суд там і так далі? Нічого? А ви пам'ятаєте, що він привез із Самарканда? Ні. Він же привез? Четверта страна. Я точно не пам'ятаю. Я не знаю, що він привіз з Китаю. Китаю, так, так, так. Тобто він швидко переключиться на Китай. Але Китай далеко. Тобто, Китай далеко. Китай не може бути в умовах, якщо Росія програє, ну, тобто не якщо, а коли, Китай не зможе в цій частині світу диктувати ще років 30, як мінімум, аж ніяких своїх воль. Ну, крім там, не знаю, пустіть як наш Аліекспрес. Розумієте? Ну, вплив на цю територію китайський, він ослабне дуже сильно. Ослабне, але він нікуди не дівся, тому, тому що китайська присутність в часті так, абсолютно, саме білоруської економіки. Так, абсолютно. Як великі і потужні китайські. Панове, слухайте, в нас вийшла несподівано цікава, бурхлива, значить, і навіть місцями смішна, але корисна розмова. Дивіться, я хотів би підсумувати трошки наші результати. Я так розумію, що наших українських користувачів соцмереж, особливо нервових, ми можемо заспокоїти. Білорусь на нас не збирається нападати. Це правда? Білорусь – ні. Білорусь не збирається, але... Я саме так ставлю питання. Але...
Є нюанс. Тобто, як і будь-яка авторитарна держава, яка залежить від волі там, керівника, ми не знаємо і не можемо до кінця гарантувати, що не знайдуться там, умовно, важелі там, тиску на конкретно на диктатора, на силовиків. І радше за все це будуть у білоруській формі. Да. Цілком так, самі оці самі. Оці самі, про яких добрий час не згадуємо. Пакетів у нас хватить на всіх, наскільки я розумію. Добре. А наскільки я розумію, другий висновок нашої бесіди – це те, що попри те, що вікно можливостей для білоруської опозиції може настати, поки що єдиної позиції, єдиного плану, єдиного бачення в неї немає. І правильно я розумію? Ви мене виправляєте? Так, у нас є час, щоб його створити. Я вважаю, що ми маємо займатися, тому що, от, опять же, все відбувається тоді, коли має происходить. Вчасно. Да? Mm-hmm. Вот у нас сейчас есть время, мы просто не должны его терять, а мы должны этим заниматься прямо сейчас все. И насколько Украина может допомогти в цьому? Может. Но это тема отдельного разговора. Mm-hmm. Реально может. У нее для этого есть и специалисты, и невзирая на то, что война, невзирая на то, что мы заняты. Потому что, напомню, еще до войны, даже до революции нашей неудавшейся, к сожалению, в 2020 году. Ведь 9 миллиардов товарооборота между Белоруссией и Украиной. Да, ведь наши две страны были экономически завязаны очень плотно. И мы дополняем друг друга идеально. У вас земля, у вас, соответственно, растения, да, у вас рапс, у нас животноводство. Mm-hmm. То есть вся белорусская птица сидела на украинских комбикормах. Я могу сейчас долго продолжать, но мы, даже вот просто союз Беларуси и Украины, как две страны, понятно, что сейчас много разрушено, мы бы уже выжили без всяких России и вообще без Европы. Только за счет того, что мы совместно можем делать замкнутый цикл по очень многим отраслям. Угу. Ну, абсолютно. Я тільки додам, що цей союз вже буде ширшим, тобто зрозуміло, що сама по собі... Ну, європейський вектор України вже точно нічого не змінить. Нічого не змінить. І нам Калінінград треба білорусам, тому що нам нужен вихід к морю. Пожалуйста, запишіть. Окей, добре, ми зафіксуємо все на камеру. Сучасний час, це буде там Литва, наприклад, Польща, тобто ось такий альянс. І, звичайно, що Білорусь не буде в якомусь вакуумі, тому що післявоєнна Білорусь, це буде так само питання відповідальності України в першу чергу, але також і Польщі, і Литви. Угу. Тому і формування, я не хвилююсь за формування політичної, економічної еліти, тобто нового складу, тому що це буде сферою відповідальності в першу чергу всіх країн. І це буде питання, яке буде розв'язано в комплексі для цілого нашого, так би мовити, регіону, з цього альянсу Балто-Чорноморських держав. Круто. Але, пане Сергію, вам останнє запитання. Дуже коротке, в нас буквально менше хвилини. Але що стосується потенційної загрози з боку Білорусі? У нас вишукувані війська по кордону. У нас зведені всі укріплення. Так, так. Людина, яка зводить прямо в цей час укріплення і займалася цим останні місяці, це досвідчений генерал, і от який побудував якраз на Донбасі ті самі укріплення. Тобто через них досі росіяни насправді не змогли пробитися, ну, якщо не брати ось цей перший час. Тому навіть можна не сумніватися в тому, що ось цієї легкої прогулянки не буде, що ці саме укріплення, вони зупинять принаймні ті сили, які зараз є на території Білорусі, їх недостатньо, щоб пробитися через наш кордон. Тобто тут варто покладатися повністю на наших військових. Тобто фактично можна сказати зараз нашим там умовно російським глядачам, будь-я знайдуться. Це вам не 24 февраля. Абсолютно, абсолютно. Я дякую вам, панове. Я отримав щире задоволення від розмови. Я сподіваюся, вона була не лише такою, що приносить задоволення, але трохи корисною. Я нагадаю, що у нас в гостях були сьогодні Тетяна Мартинова, політична блогерка з Білорусі. Навіть іноді мені здавалося, що з України вже зовсім. І Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Панове, я вам дуже дякую за розмову. І сподіваюся, що ми ще зустрінемо. Зустрінемося на рубриці «Акцент» в цій студії і поговоримо ще. Тим паче, що ми з вами протягом розмови означили ще нові теми, на які варто говорити. Звісно. Бажаю всім гарного вечора і нашим глядачам теж. Триває марафон «Єдині новини». Все це не зупиняється поки що. Ну що, маємо терпіти і працювати далі. На перемогу. Слава Україні! Героям слава!